Усім привіт! Я Геннадій Вітер і це програма «Аналіз крові». Саме тут ми говоримо про тих, кого показують по телевізору. Сьогодні знову звернемось до теми жартів, адже під нашим прицілом опинився шоумен і телеведучий Володимир Зеленський. Українські команди неодноразово ставали чемпіонами клубу веселих та кмітливих. Шанувальники цієї гри добре пам'ятають одеських джентльменів, команди Харківського авіаційного інституту або Донецького політеху. Початок 90-х був золотою епохою для українських жартівників. В чем дело, Тараскин? В Сокольнике он, гад, рвется. Там есть где спрятаться. Команда КВК з Кривого Рогу вперше вийшла на сцену у 95-му. І теж досягла успіху. У сезоні 96-го року Запоріжжя Кривий Ріг Транзит дістався півфіналу, а наступного року став чемпіоном клубу. А нам казалось, что мы с перепугу, что-то у нас получается. Команда 95-й квартал сформувалася з колишніх учасників транзиту. Встигла пограти у кількох сезонах, але згодом мусила залишити клуб. Гравці не порозумілися з керівництвом компанії «Амік», президентом якої є Олександр Масляков. Когда начинают люди говорить, как их зажимали в КВН, знаете, что эти люди ничего не добились в этой игре. Это главный закон, это точно. Володимирові Зеленському пропонували залишитися у КВК, можливо, стати одним із головних редакторів клубу, але за однієї умови. Він має вийти з команди 95-й квартал і покинути людей, які стали не лише його партнерами по сцені, але й друзями. Я очень болезненно отношусь к этой теме. Сьогодні у програмі ми зазирнемо за лаштунки гумористичних проєктів. Поговоримо про те, як народжуються жарти, дізнаємось, чи можуть пародії призвести до політичних конфліктів, та чи є почуття гумору у політиків і зірок шоу-бізнесу. Дивіться сьогодні у програмі творчий дебют Володимира Зеленського, Уходим, Глеб Егорыч, уходим. почуття гумору вітчизняних зірок Чтобы это не было дешево, вот так, пошло. та секрети створення жартів. Нам казалось, что это страшно смешно, а потом оказывается, что вообще не смешно никого. Коли Володі Зеленському було 6 років, він говорив монгольською мовою краще, ніж російською. Адже хлопець довго жив за кордоном. Сьогодні монгольська мова Зеленському ні до чого. А от уміння гарно говорити стало у пригоді, оскільки його вважають одним з найкращих шоуменів країни. Виховання, освіта та інші подробиці розвитку в рубриці «Генезис». Володимир Зеленський почав грати у КВК ще на першому курсі інституту. Але тоді молодому акторові вдавалося далеко не все. На перших репетиціях і навіть на іграх він забував слова. Уходим, Глеб Егорыч, уходим. Я так переживал, что на первой репетиции я забыл все эти 3 слова. Та гравці команди Запоріжжя Кривий Ріг Транзит на такі помилки не зважали. Адже Зеленський уже тоді викликав симпатії глядачів. До того ж, Володимир займався хореографією і допомагав ставити номери. У них было одно движение, вот такое. И им стоило показать движение там вот такое. И они говорили, блин, супер. Сьогодні Володимир Зеленський уже має величезний досвід. У своїй команді він є беззаперечним лідером. Студія 95-й квартал налічує з десяток акторів. Однак Зеленський виходить на сцену найчастіше. Собственно говоря, его лицо более раскрученное, чем чье-либо другое. Поэтому, наверное, на это делаются ставки. Акторський талант Зеленського визнають не лише пересічні глядачі. Зірки вищого ешелону також йому симпатизують. Король російської естради Філіп Кіркоров називає Володимира своїм другом. Я очень дорожу нашими творческими и дружескими отношениями с Володей. Володимир Зеленський народився у місті Кривий Ріг. Проте довго жив у Монголії. Його батько інженер. Багато часу проводив у тривалих закордонних відрядженнях і брав із собою сім'ю. 4 года мы там жили всей семьей. Повернувшись до Кривого Рогу, Зеленський навчався у місцевій школі. По її закінченню мусив вирішувати, куди йти далі. Батьки хотіли, щоб він став програмістом чи лікарем. Проте Володимир обрав юридичний факультет. Этот факультет был неким смежным факультетом. Желания родителей и моих возможностей, скажем так. Та коли Володимир Зеленський потрапив у КВК, про юридичні справи довелося забути. Гра забирала дуже багато часу, а успіх ще більше надихав. Хоча й поразки не зупиняли. Адже в історії команди були і сумні сторінки. Я как быстро поднялся, так я быстро очень и упал. Это вообще, знаете, синусоида в общем, любого творческого коллектива или творческого человека. Зеленський починав грати у команді «Транзит». Це була збірна студентів Запоріжжя та Кривого Рогу. Вона стала дуже популярною. Після перемоги у сезоні 97-го року частина авторів та акторів «Транзиту» створили нову команду. Вона отримала назву «95-й квартал».
Последняя акция от Макдональдс. Бесплатный туалет. 95-й квартал успішно грав в українській лізі. У 2001-му став переможцем. Наступного року команда виступала вже у вищій лізі КВК. І там дісталася півфіналу. До того ж здобула нагороду на музичному фестивалі у Сочі. Та вже наступного сезону залишила клуб. Насколько мы любили это все, настолько в один день я лично для себя ластиком это все вытер. Понимаете, да? Сьогодні Зеленський лояльно висловлюється про Олександра Маслякова. Та у своїх колишніх інтерв'ю він був значно відвертішим. Розказував, що між 95-м кварталом та президентом клубу виник серйозний конфлікт. Нібито Масляков забороняє гравцям брати участь у будь-яких проєктах, що не стосуються КВК. До того ж виплачує командам надто мізерні гонорари під час гастролей. Ты, когда приходишь в клуб веселых и находчивых, большой который, ты подписываешь сразу там какие-то документы о том, что ты не можешь принимать участие в других телепроектах. Команда 95-й квартал на той момент уже набула популярності. Її часто запрошували на концерти. Зрештою, Олександр Масляков поставив умову – відмовитися від гастролей або йти з клубу. Криворізька команда зробила свій вибір. А как ребята, в принципе, мной был задан вопрос. Ну, а ребята там, каждый по своей профессии, пусть там. И все, это был принципиальный момент в жизни нашего коллектива. Ну, их все любили, потому что команда действительно очень сильная была, очень мощная. Це Дмитро Танкович та Євген Сморигін. Колись вони теж грали у вищій лізі КВК. Дмитро був капітаном команди ЧП «Мінськ». Вони добре пам'ятають 95-й квартал. Они как бы зная, ну не зная, на что идут, отказались от отношений с Амиком. Молодцы. Грамотный взрослый поступок. Я считаю, что это нам повезло просто. Вот очень повезло, что все совпало, что где-то нам что-то дыхание перекрыли, а на самом деле открыли действительно второе дыхание, и мы дышим полной грудью сейчас. Сьогодні подейкують, що студія 95-й квартал має впливового спонсора. Саме завдяки йому хлопці нібито дозволяють собі так сміливо жартувати з політиками. Зеленський усе заперечує. Говорили, Луценко не случайно ходит, он их там держит. Так само, стверджує Зеленський, не було жодних спонсорів на початку проєкту. Володимир звертався по підтримку до деяких бізнесменів, але вони відмовлялися вкладати у нього гроші. Тож команді довелося влазити у борги. Какой-то банк дал нам кредит. Вопросы на ассоциацию. Донецк. Уголь, Россия. газ, Алтай. шаманы. Вас там подлечили, что ли? Ну так, подшаманили немножко. Проект «Вечірній квартал» стартував на початку 2005 року. Формат шоу був оригінальним. КВК, театр пародій, виступи зірок шоу-бізнесу – усе поєднувалось в одному концерті. Проект швидко завоював симпатії глядачів. Мы всегда писали смешные шутки. Ну, всегда. И я не знаю, когда мы писали лучше. Та подейкують, що є у «Вечірнього кварталу» і свої вороги. Вони б із задоволенням закрили програму, адже у ній надто гостро жартують. Образити впливового політика небезпечно. Та про це ми поговоримо за хвилину. Дивіться далі у програмі. Естественно, людям это не очень нравится некоторым. Черновецкий купил себе собаку, и больше об этом не знает никто. Всегда приятно себе услышать. Или она что, рассказывала вам, что она ночевала в соседнем гостиничном номере? Нет. Якщо політики сміються над народом, то чому б народові не посміятися над політиками? Саме це і робить Володимир Зеленський у своїх програмах. Цікаво, чи пропонував хтось із політиків йому гроші, аби замочити конкурента. Поговоримо про це далі у програмі. Де працюють та як відпочивають зірки. Життєве середовище. Жоден концерт «Вечірнього кварталу» не обходиться без політичних жартів, адже ця тема дуже цікава глядачеві. Напевно, вона є найбільш популярною. Навіть самі представники політичного бомонду іноді виходять на сцену. Дуже приємно. Дуже приємно. Віктор Федорович, приємно просто. Леонід Михайлович. Жарти «Вечірнього кварталу» дуже гострі. Об'єктами пародій стають представники усіх політичних сил. В основу лягають актуальні події української політики. Кажуть, у політичному середовищі через виступи квартальців іноді виникають конфлікти. Естественно, когда ты кого-то критикуешь, естественно, людям это не очень нравится некоторым.
Эта песня посвящается, мягко говоря, министру, грубо говоря, внутренних дел. З цим номером актори «Кварталу» виходили на сцену під час концерту до Дня міліції. У залі були присутні тодішній прем'єр Віктор Янукович та колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Прем'єрові цей виступ не сподобався. Він нібито навіть наказав звільнити людину, яка випустила таке в ефір. Если кого-то там увольняют, то, конечно, удобно там сказать, что это из-за «Квартала». Да, там. Но я думаю, что если что-то такое происходит, то причины-то другие. Ну, уверен практически. Я слышал многих политиков, которые были недовольны их оценкой, но те, кто уверены в себе и уверены в своих действиях, улыбаются. Скажите, Нестор, Да, котик. вам не кажется, что в Украине бардак? Пожар в Крыму, наводнение в Ивано-Франковске. Бардака больше не будет. В следующем году, я обещаю, и пожар, и наводнение будут в одном месте. Это мой подарок Львову. Все. Все-таки при этом они максимально справедливы. По крайней мере, они стараются быть корректными, насколько возможно, это в какой-то конкретной ситуации. Команда «Вечірнього кварталу» добре знає секрет свого успіху. Жартувати треба на актуальні теми, зрозумілі для більшості людей. Если я узнаю завтра, что, например, там, не знаю, Черновецкий купил себе собаку, и больше об этом не знает никто, кроме меня, и напишу об этом шикарный смешной номер, это будет вообще не в точку и не нужно никому. Олена – дружина Володимира Зеленського. Вони знайомі з тих часів, коли він іще студентом грав у КВК. Власне, вона була одним з авторів команди і гастролювала разом з чоловіком. Меня тоже зачислили, так сказать, в штат, и мы стали вместе ездить. Сьогодні Олена Зеленська також пише для «Вечірнього кварталу», тому добре знає про усе, що відбувається за лаштунками. Могут писаться и отдельные шутки, иногда приходят в голову, но в основном наша задача писать цельные номера. У студії «95-й квартал» великий авторський колектив. Більше 20 людей. Вони поділені на групи. Кожна пише окремий номер. Потім усі збираються разом обговорити новий матеріал. Ну вот начали писать, и не получается. Тогда есть разные способы, раздается всем задания, все дописывают. Я могу придумывать и сочиняю, и вроде у меня нормально получается. Як у будь-якій справі, тут є свої правила. Номери створюють за певними схемами. Досвідчені автори знають, як максимально утримати увагу глядача. Та все одно гумор – річ суб'єктивна. Те, що здається смішним на репетиціях, може не спрацювати під час концерту. Но иногда, конечно, нам казалось, что это страшно смешно, а потом оказывается, что вообще не смешно никому. Один із оригінальних елементів шоу, котрий привертає увагу глядача, це участь у ньому зірок шоу-бізнесу. У «Вечірньому кварталі» вони не лише співають, але й виступають як актори. І, відповідно, як об'єкт жартів. Іноді не дуже приємних. Дорогая Вера, мы с вами очень похожи. И ты, и я не понаслышке знаем, что такое Виагра. Всегда приятно себе услышать что-нибудь такое интересное. Но главное, чтобы это было веселенькое, да. Но чтобы это не было дешево, вот так, пошло. Хотя иногда и такое бывает. Можливо, на старті проекту зірок доводилось умовляти, аби вони взяли участь у таких розвагах. Адже не кожен здатен посміятися над собою. Але тепер усе навпаки. Деякі артисти навіть пропонують квартальцям гроші за те, щоб про них пожартували. Не только политики, и звезды предлагают деньги, чтобы поучаствовать в «Вечернем квартале». Філіп Кіркоров – один із частих гостей «Вечірнього кварталу». Він підтверджує, участь у таких проєктах іде на користь артистові, адже це додатковий піар. Они подчеркивают те качества, за которые тебя любят зрители, и делают их еще тебя ближе к ним. Завдяки знайомству з квартальцями Філіп Кіркоров дебютував як актор у повнометражному кіно. Він знявся у фільмі, сценарій до якого написала студія «95-й квартал». Кіркорову дісталася роль Святого Валентина. Позвольте с вами не согласиться. Заниматься можно спортом, зарабатыванием денег, но никак не любовью. Володимир Зеленський також грає у цьому фільмі одну з головних ролей, хоча й стверджує, сценарій писав не під себе. Уже потім нібито з'ясувалося, що краще за нього цю роль ніхто не зіграє. Мы сидели авторами, там рассказывали, и я некоторые вещи показывал. Ну, просто это мой образ, скажем так, изъяснения. Вот. Он потом сказал, вот, и ты вот будешь, я вижу, что вот ты вот должен сыграть эту роль.
Дивіться далі у програмі. З ким цілувався Володимир Зеленський? Ты видишь своего мужа в объятиях какой-то девушки. Хто пише йому о 4 ранку? Сижу, не сплю, жду их смс. Та яка машина у зірки вітчизняного гумору? Это первый наш рабочий автомобиль. У своєму новому фільмі Володимир Зеленський грає зухвалого мачо, який не має проблеми з жінками. Принаймні, не мав доти, поки з ним не трапилась неприємна історія. А що ж насправді відбувається у приватному житті актора? Дізнаємось про це просто зараз. Все, що змушує серце битися частіше. В рубриці «Кардіограма». Поженились мы 5 лет назад, и до этого 8 лет мы просто встречались, получается. Зі своєю дружиною Володимир Зеленський знайомий іще зі школи. Вони навчалися у паралельних класах, але майже не спілкувалися. Ближче познайомилися уже після випускного, у компанії спільних друзів. Решили поближе познакомиться, обменялись телефонами. Как-то так произошло. Разом Олена та Володимир почали грати у КВК. Щоправда, Олена лише писала тексти. Кілька разів вона пробувала вийти на сцену. Утім, Володимир відрадив. Ну, как бы ты не обижайся. Вот, ну не надо нам больше актрис. Ну не надо, так не надо. Як штатний автор 95-го кварталу, Олена їздила з командою на гастролі. Тож проводила з Володимиром дуже багато часу. У них довго не було окремої квартири, але фактично вони вже почали жити разом. Мы были всегда вместе. Гостиницы. Или она что, рассказывала вам, что она ночевала в соседнем гостиничном номере? Нет. Вот, нет никаких иллюзий. У 2003 році Олена та Володимир офіційно одружилися. Щоправда, це майже нічого не змінило у їхньому способі життя. Гастроли ніхто не скасував. І наступного дня після весілля Володимир Зеленський поїхав до Києва. И вот я на следующий день уехал в Киев. В Киев приехал, мы организовали предприятие под названием, юридическая компания под названием «Студия Квартал 95». У сім'ї Зеленських уже народилася дитина. Олександрі зараз 4 роки. Вихованням більше займається Олена. Володимир дуже рідко буває вдома. Балую ее, потому что я ее редко вижу. Здається, у сім'ї Зеленських усе добре. Та це лише на перший погляд. Адже Олені доводиться миритися з тим, що у чоловіка є купа прихильниць. Вони телефонують додому. І навіть уночі шлють відверті зізнання. Немножечко выводят из себя люди, которые считают, что в 4 утра я сижу, не сплю, жду их смс. До того ж, із газет Олена дізнається про нові Володимирові романи. Більше того, вона на власні очі бачила, як чоловік цілується з однією зі своїх коханок. В какой-то момент, знаете, голову поворачиваешь и видишь своего мужа в объятиях какой-то девушки. Це Олена Шоптенко, чемпіонка світу з латиноамериканських танців. Вона була партнеркою Зеленського у проєкті «Танці з зірками». З нею актор зустрічався чи не щодня. Шоптенко не дивує те, що у схожій ситуації виникають підозри та ревнощі. Я думаю, это вполне естественная реакция любой женщины в той ситуации, в ситуации проекта, поскольку на самом деле, когда муж не находится дома целыми днями, потому что тренируется. Если она не ревновала, я очень опечален. А ось іще одна коханка Володимира Зеленського – акторка Світлана Ходченко. У фільмі «Кохання у великому місті» вона грає сексопатолога. За сюжетом між нею та Ігорем, героєм Зеленського, виникають близькі стосунки. У меня правило. С клиентами никаких суш. А я не клиент, я коллега. Саме цю жінку Олена Зеленська бачила в чоловікових обіймах на знімальному майданчику. Адже вона приїздила на декілька днів у Нью-Йорк під час знімання фільму і стала свідком окремих сцен. Ну, буквально доля секунды был какой-то... да, это же кино было. Вот. И, ну, в принципе, ну, понятно, что все нормально, конечно. Зеленскому я это уже однажды говорила, ничего личного, только бизнес. Володимир Зеленський зізнається, у нього дійсно багато прихильниць різного віку. Але він робить усе, аби ні в кого не виникало ілюзій. Напевно, саме тому не приховує свого сімейного статусу. Вот мое счастье, понимаете? О каких предложениях ведется речь? Понимаете, вот на попе этикетка, красивая девочка. Вот мои девушки, это да. Дивіться далі у програмі. В Сокольники у нас гад везет. Можно написать 50 номеров, но они вообще никакие, не смешные. Вот после КВН я считаю, что мы чего-то добились.
Для тих, хто користується інтернетом, нагадаю нашу електронну адресу analizkрові@novий.tv. Сюди ви можете надсилати свої листи з запитаннями до зірок. За кілька хвилин на них відповідатиме Володимир Зеленський. А поки що ми поговоримо про акторові гонорари і автівки. Мобіли, машини, аксесуари та мода. Все, що допомагає рухатися по життю. Виступи на корпоративних вечірках – звичайний спосіб заробітку для артистів. Студія «95-й квартал» не є винятком. Актори відвідують корпоративи. Часто їх запрошують політики. Ті самі, над якими вони сміються у своїх пародіях. Почти все, над кем мы шутим, почти у всех мы были на каких-то праздниках. Під час фінансової кризи заробітки багатьох артистів упали майже вдвічі. За умови тотальної економії запрошень стало значно менше. Квартальці відчули це на собі. Вони і далі гастролюють. Однак загалом прибутки зменшилися. Тура это по всем городам Украины. Соответственно, гонорар меньше, потому что люди покупают билеты в гривне. Гривна упала. В авторській групі «Кварталу» гонорари залежать від рівня професійності та обсягу роботи. Лідери отримують більше, адже вони створюють найбільш рейтингові номери, на яких тримається уся програма. Можно написать 50 номеров, но они вообще никакие, не смешные и никому не нужны. А можно написать один, который просто станет гвоздем этой программы и решит, в принципе, рейтинг этого концерта. То, что самые большие зарплаты на рынке авторов в Украине, это факт. Потому что мы очень ценим интеллектуальный труд. Володимир Зеленський уміє продавати талант. Він переїхав до Києва 5 років тому. Тоді він орендував квартиру. В первой квартире мы жили впятером, в одной квартире 5 мужиков. Машина також не була престижною. Звичайнісінькі «Жигулі» 4-ї моделі. Цю автівку акторові подарував батько. Четверка стала нашей общим автомобилем на студии «Квартал 95». Это первый наш рабочий автомобиль. Сьогодні у Зеленських уже є власна квартира. Щоправда, придбана у кредит. Актор не бачить у цьому жодних проблем. Навіть за часів фінансової кризи. Адже на все одразу грошей все одно ніколи не вистачить. Хочется сразу все, и сразу все хорошее, и хочется пользоваться этим, и жить, и ездить. Машина у нього також уже інша. Батькові «Жигулі» Володимир змінив на новеньку «Шкоду». Його дружина теж їздить на авто зовсім іншого рівня. У неї Lexus RX. Такий джип коштує близько $60 тисяч. Сейчас же унисекс сейчас, да, то есть у нее, да, женский. Мне кажется, это женский уже больше автомобиль. Да, кроссовер, да, правильно. Раніше актор сам сидів за кермом. Він одержав права у 25 років, але тепер частіше їздить на пасажирському сидінні і користується послугами водія. За рулем очень, на самом деле, сложно ездить. Точно так же постоянные звонки. И поэтому мы вот с Сашкой, с водителем, мы всегда вместе ездим. И еще бывают и встречи, и выпил, и поэтому... Інспектори ДАІ впізнають актора, тож вибачають йому дрібні порушення і користуються нагодою поговорити про політику з тим, хто вміє про це жартувати. И всегда мы обсуждаем политическую ситуацию в стране, сложнейшую с ними. Вот, и все. Ну, а зачастую это как здоровье, кого я вижу. Всем привет, хлопцам. Передай привет Лысому, цьому смешному. Ну и я этому Януковичу передаю, тоже хороший хлопець. Ну що ж, традиційно зробимо паузу, після якої повернемось у студію. Ми спробуємо дізнатися, чи траплялися казуси в інтимному житті актора Зеленського. І ще раз мої вітання. Це «Аналіз крові» – програма, у якій ми розказуємо про життя зірок. Сьогодні під нашим прицілом опинився актор та шоумен Володимир Зеленський. Він із нами на зв'язку і готовий відповісти на ваші запитання. Володю, доброго дня. Одразу перше запитання до тебе від киянки Анжели. Не секрет, що популярність у багатьох випадках допомагає. А де вона заважає? Які у популярності мінуси? Я, в принципе, минусов не вижу, кроме времени. Вот самое большое – это издержки, связанные со временем. Нет времени на семью, на детей, на поспать. Дякую. Запитання друге. Його надіслав Олег із Житомира. Шановний Володимире, я у спортзалі накачав м'язи. Тепер хочу підкачати мозок. Підкажіть, будь ласка, декілька корисних вправ. Вы же видите, какой я известный атлет, да? Наверное, из-за этого что-то, может, у меня и получается. Просто на самом деле нужно понимать,
Опять же, я повторюсь, нужно понимать, чтобы чего-то думать, придумывать и так далее, нужно этим заниматься, нужно работать. Если вы работаете над своим телом, это прекрасно, но, значит, вы в это время не работаете интеллектуально. Это тоже нужно понимать. Ну, конечно, замечательно, когда люди все успевают. Я лично делом заниматься не успеваю. Вот. А так, в принципе, все. І останнє. У вашому фільмі хлопці потрапляють у неприємну ситуацію, втрачають чоловічу силу. Скажіть, чи траплялися з вами схожі казуси у житті? Нет. Таких случаев не было, никому не советую. А если будут такие случаи, можно прийти в кино и посмотреть, как, собственно говоря, справляются герои с такими проблемами. Ну що ж, дякуємо за відповіді. Приймай від глядачів найщиріші побажання успіху. І вам спасибо. А ми продовжимо програму. Підбиваємо підсумки у рубриці «Аналіз крові». Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові. В Сокольнике у нас гад везет. Вот эту фразу я забыл. Володимир Зеленський починав кар'єру другорядним актором криворізької команди КВК. Одного дня він ризикнув і вклав гроші у власний проект. Сьогодні він очолює один із найпотужніших творчих колективів країни. Мне действительно нравится талантливость ребят и, конечно же, в первую очередь Зеленского. Та Володимир Зеленський зізнається, частина успіху, який приписують йому, насправді заслуга інших людей. Команди, з якою він працює і яка створює усі хіти вечірнього кварталу. Вот после войны я считаю, что мы чего-то добились. И только благодаря этим людям, и благодаря нам всем, потому что мы все вместе. Актор уже досяг народного визнання, та у нього все одно залишається простір для роздумів. Олена Зеленська добре знає, про що мріє чоловік. Надеюсь, что кинокарьеру какую-то сделать себе, ему очень всегда хотелось. Певні кроки на цьому шляху Зеленський уже зробив. Решта планів чекає на реалізацію. У період фінансової скрути продавати ідеї складніше. Сделано у нас 3 киносценария, которые сейчас мы находимся в поиске финансов. То есть работа не творческая, а поиск финансов, но, собственно, мы ее осуществляем. Ну от і все на сьогодні. Це була програма «Аналіз крові». Наступного разу зустрінемось рівно за тиждень.